Тож, на якому етапі зараз справа збитого літака, хто перебував на борту? Про це розпитаємо Андрія Юсова, представника Головного управління розвідки України. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз з передачею тіл українських полонених, начебто загиблих на Іл-76? Ви говорили, що перемовини про це постійно тривають. Чи є вже якісь результати? Ну, наразі зрозуміло, що вчорашні слова Москалькової, вони збурили інформаційне середовище, і це чутлива тема, але нічого нового в цих словах не було, крім формулювання, що Москва начебто до чогось готова. Від моменту падіння літака Україна проводить власне розслідування, звертається щодо проведення міжнародного розслідування, якому Росія відмовляє. І перевіряється в тому числі різні версії, якщо люди загинули на борту, то були запити про повернення тіл. І, власне, формулювання, що Москва готова передати, ну, воно достатньо дивне. Ось коли буде передача, а не заяви про готовність, і проведена вся необхідна експертиза, вивчення кількості, обставин і інших важливих моментів, тоді можна буде щось коментувати. А скажіть, чи взагалі існують якісь списки тих, хто начебто був на борту? Тому що я пам'ятаю, коли тільки збили цей літак, росіяни виставляли в своїх тих каналах списки. І в тих списках навіть були люди, яких уже давно обміняли. Що зараз? Ті списки, які представники, офіційні представники держави-агресора підтвердили, 65 осіб, ми можемо сказати, що це справді українські військовополонені, які перебували в російському полоні, в полоні держави-агресора. І це те, про що можна говорити. А ось доля цих людей, наших захисників, це питання, власне, розслідування і окремого з'ясування, які зараз і тривають. А як росіяни намагаються використати і спекулювати от на темі Іл-76? Яка кінцева їх мета? Ми бачили дуже блискавичні, але різноманітні реакції російських пропагандистів. Від того, що спочатку вони говорили про і дружній вогонь, і начебто з одного боку, з іншого боку, ми пам'ятаємо, як вони розповідали про те, що начебто збивали українські безпілотники. І справді ППО ворога працювало в цей день на цій території, тому версії можуть бути різні. Одна з них дуже правдоподібна, чому, зокрема, так довго не показували ні рештки літака, ні повну картину, зокрема, і по тілам, якщо говорити про їхню версію про загибель. На борту могла бути зброя, а ось чи разом із зброєю були люди, безумовно, треба з'ясовувати. Те, що Росія не попереджала про те, що збирається перевозити українських військовополонених літаком на аеропорт Білгородщини, це факт, факт оприлюднений публічно і доведений. Те, що якщо з'ясується, що там люди були разом з зброєю, яку перевозили одночасно, то це черговий воєнний злочин держави-агресора. Пане Андрію, попрошу вас ще прокоментувати, якщо можете, новину з російського Єкатеринбургу. Там пишуть, розумі, нібито була підірвана електропідстанція, яка обслуговувала 3 військові підприємства. Яку інформацію маєте? Ну, у них продовжується деградація інфраструктури, і те, що вибухає на Росії, відповідальність, зокрема, влади Росії. Але на цій території справді є небайдужі громадяни, які не можуть миритися із путінською диктатурою і роблять все можливе для того, щоб власну територію і ту країну звільнити швидше, якомога швидше, в єдиний законний спосіб збройної боротьби проти кривавого путінського режиму. Пане Андрію, дезінформація як результат смути. Що використовує РФ для цієї кампанії? Які механізми задіяні? Насамперед, це велика така ґрунтовна пропагандистська аналітична робота, тобто це підготовка наративів, які можуть вплинути психологічно, інформаційно на наше суспільство, на міжнародне середовище. Якщо говорити про інструменти, то такими інструментами є як окремі люди, які прямі агенти впливу, чи опосередковані, які готові поширювати російські наративи для того, щоб розколювати, сіяти зневіру серед українців, так і різноманітні майданчики, так активна скупка ботаферм анонімних телеграм-каналів, створення нових каналів, створення нових інструментів, робота в інших соцмережах. Це те, чим ворог активно займається
І це величезна за обсягами кампанія. Можемо нагадати, в заяві Комітету розвідки при президенті України оголошено, що лише на роботу в Телеграмі ворог витратив на понад 250 мільйонів доларів в рамках цієї кампанії з дезінформації. А щодо Майдана 3, про який розповідав Кирило Буданов, як довго вже триває ця кампанія, який розвиток запланували росіяни? Ну, власне, ми говоримо саме про це зараз. Ще раз наголосити, що Майдан 3 – це так, вони назвали свою спецоперацію. Для кожного українця, звичайно, термін Майдан і явище Майдан святе і сакральне, і дуже ціннісне. А, ну, там є інші етапи операції, можемо використовувати смута, так, або там абревіатуру М3. Операція почалася ще восени минулого року, перший етап її був абсолютно провальний. Вирішено продовжити її з додатковими ресурсами, фінансуваннями на вихід на кульмінацію моменту травень-червень. Так, це буде пов'язано з паралельно із псевдовиборами на території так званої Російської Федерації, ситуацією на фронті, безумовно, і разом з тим враховувати і розхитувати ситуацію навколо виборів, які відтерміновуються в Україні в зв'язку з воєнним станом, використовуючи питання, нагнітаючи питання недовіри до влади і підваження владних рішень. Тому така робота по протидії цій кампанії так само ведеться, але головний інструмент протидії, безумовно, це єдність українського суспільства, власне, громадян, воєнно-політичного керівництва, всіх сил безпеки і оборони. Така сама єдність, яка була продемонстрована на початку повномасштабного вторгнення, що і стало запорукою того, що ми вистояли, вижили і почали відганяти окупантів, власне, далі за Поребрік. Пане Андрію, тут головне дуже вчасно реагувати от на ці виклики. Як швидко ми на них реагуємо? І чи вдається гасити спроби розхитати внутрішні настрої в країні? Ну, завжди можна робити це швидше і краще. І тут є над чим працювати. Ми знаємо, що і в духовній, і в культурній сфері у нас не всі питання закриті. Стосовно інформаційної безпеки є відкриті питання. І є над чим працювати. Але в цілому Україна дає гідну відсіч подібним намаганням. Ворог працює не лише на українську аудиторію. Ворог працює для того, щоб також розхитати міжнародну коаліцію на підтримку України. І це вже спільна робота України із нашими міжнародними партнерами. Вона також триває. Ви казали, що маєте певні списки тих, з ким працюють росіяни. А про які категорії йдеться? Мова йде про тих осіб, які можуть зацікавити ворога. Це не обов'язково, що така робота вже триває, але звертатись і пробувати звертатись до них прямо чи опосередковано можуть. Безумовно, лідери суспільної думки, люди, які мають прихильників, займаються суспільно-політичною діяльністю, думка яких може бути важлива для тих чи інших категорій громадян. Ми не будемо зараз називати прізвище і огульно нікого звинувачувати, але, безумовно, кожен українець, до якого звертаються з приводу поширення тих чи інших наративів, заяв, коментарів, особливо на платній основі, має дуже добре подумати, на чию користь подібні речі відбуваються і хто стоїть за цими замовленнями. На останній великій прес-конференції представники спецслужб порадили цивільним жителям Криму якнайшвидше покинути півострів. Ми чекаємо на нові спецоперації? Не всім цивільним мешканцям Криму. Тут можна розрізняти, що покинути півострів треба насамперед російським окупантам, співробітникам окупаційних адміністрацій, а також державним зрадникам і колаборантам. А що стосується всіх цивільних, то не користуватись так званим Кримським мостом, тому що це справді аварійна споруда і на ній трапляються час від часу різні інциденти. Стосовно операції, так, вони обов'язково триватимуть, і сили безпеки і оборони будуть працювати і надалі для того, щоб відганяти далі вглиб Чорноморський флот і наближати звільнення українського півострова. Пане Андрію, українські захисники на фронті використовують скопійовані з американських зразків бронемашини. Йдеться про характерник, сікач та бронетранспортер «Лис». Розкажіть, будь ласка, детальніше про ці машини. Що потрібно для серійного виробництва? Так, це справді українські розробники, військові, ремонтні бригади давно налагодили виробництво окремих деталей для того, щоб швидше відновлювати і проводити ремонтні роботи після бойових
виходів західної техніки і західної допомоги. І з часом це дозволило вийти на, власне, копіювання або виробництво аналогів західної техніки. Тобто так іде мова про М113, Макс Про і Хамві. І якщо говорити про українські аналоги, тобто лис, характерник, сич, то це насправді дуже дивовижна історія, коли на місці зуміли відновити, не втративши бойові можливості, з наявних матеріалів або з техніки, яка вже не була придатна, або виготовляючи власні деталі, зокрема корпуси і інші окремі агрегати, або використовуючи навіть застарілі радянські елементи з радянської техніки. Це все йде в хід, це все працює, це все вже використовується в бойових умовах, зокрема під час оборонної операції і прикриття відходу наших підрозділів з Авдіївки. Сікач, характерник і лис прекрасно себе зарекомендували. Нещодавно була успішна ліквідація на східному напрямку групи ДРГ, також застосування власне цієї техніки. Зараз це вже декілька десятків одиниць. І є всі сподівання на те, що обсяги такі будуть, такої техніки будуть також зростати. Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую вам. Я нагадаю, це був Андрій Юсов, представник ГУР Міноборони України.